Венеція. Якщо ви заважаєте, 12 людей ми можемо повезти. Ми організуємо прогулянку по Дунаю на протязі години. Потім ви побачите картинну галерею, дуже гарненна картинна галерея. Заслужений художник України Олександр Анатолійович Шаронов і сам місцевий. Ви побачите картинну галерею і дуже цікавий історико-краєзнавчий музей. Він його започаткував. Там немає ні жодної копійки з державної казни. Це все створив Олександр Анатолійович. Отже, прогулянка по Дунаю на протязі години. З місцевим екскурсоводом. Картина галерея, історико-краєзнавчий музей. Відстань 40 кілометрів. Машина Volkswagen, група 12 людей. Якщо ви забажаєте, я би з задоволенням зробив би для вас цю екскурсію. Мене звати Михайло. А то як вас знайти? Як вас знайти? А ось вийдете із Фазана, повернули наліво і підете прямесінько, і з правої сторони побачите наша візитна карточка «Муза». От там ми живемо з дружиною, ми педагоги обоє, наші дві дочки теж педагоги, внуки, студенти. А скільки коштує? Це 290 гривень. Ну це дорога в обидві сторони, прогулянка по Дунаю, картинна галерея, історико-краєзнавчий музей. І якщо потрібно, заїдемо на ринок, ви там щось собі купите, тому що тут, знаєте, ще не працюють ще магазини і таке інше. А і це який термін? Там, ми виїжджаємо пів дев'ятої, а повертаємось десь три. Обід ви собі можете попередити, щоб вам притримали. Був часто. А можна так було буде, щоб я там лишився? Я присяду. Без екскурсії. Помалював, а потім приїхав з вами обрати. Бо я там був часто. Ви можете поспілкуватися з нашим Олександром Анатолійовичем Шароновим. Це дуже прекрасна людина. Він закінчив Московську художню академію. Дуже творча, гарна людина. Я з ним співпрацюю вже більше 10 років. Дуже талановита людина, гарна. Побачте картину галереї, поспілкуйтесь з ним, побудете по Дунаю на протязі години з місцевим екскурсоводом. Скільки туди їхати? Туди їхати не повну годину. 40 кілометрів. Ми їдемо не на округи через Татарбунари, а через дамбу. Через дамбу. Дорога до Приморського паненька через дамбу, а потім уже 20 кілометрів до Вілкова нормальна дорога. Машина Volkswagen, гарнесенький салон і професійний водій. Ми працюємо вже багато років. Більше 10 років працюємо. Я 25 років відповідав за сферу культури Татарбунарського району. Знаю, що таке культура. І зовут вас? Михайло Митрофанович. Прізвище Яценко.